Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Політика.UA». Сьогодні ми поговоримо про роботу депутатського корпусу, про пленарний тиждень. І в нашій студії народний депутат України Роман Мацола. Вітаю вас, пане Романе. Доброго дня. Пане Романе, вже другий тиждень поспіль народні депутати працюють в пленарному режимі. І бачимо, що зараз йде активна робота над судовою реформою. Пам'ятаємо про те, що було схвалено і освітню реформу. Але в цілому, як ви думаєте, чи це останній шанс для депутатського корпусу без політики ухвалювати реформи? Тому що ми чули і слова Андрія Парубія, що вже з наступної сесії вже Рада вступає фактично в такий виборчий процес. І це може завадити продуктивності роботи парламенту. Знаєте, дозвольте скористатися такою нагодою і з вашого дозволу привітати на окрузі, який я представляю, як так історично склався, що зараз будуть відбуватися дні міст. Це є Шепетівка, Полонне і Славута. Побажати мешканцям здоров'я, щастя, Божої ласки і мирного неба над головою. Що стосується вашого питання, це дійсно, напевно, треба говорити чесно і правду, що це є дійсно політичний сезон, скажімо так, цей, який зараз має бути до лютого місяця, це без політики можна щось затвердити. Це основні зараз задачі, які освітня реформа вже затверджена. До неї є питання, але мінімальні. Є питання до судової реформи, є питання до пенсійної реформи, ну, саме більше питань до медичної реформи. Але всі ці реформи конче необхідні, тому що я їжджу, спілкуюся з простими людьми на окрузі, всі сходяться на думці, що треба щось міняти, тому що нема медсестри в ФАПі. Тобто ніхто не має бажання зараз працювати за такі кошти. Нема зрозумілості, що робити, як робити. І за того реформи, ну, вони вже назріли, все. Тобто це останній момент, де їх можна провести. Ви сказали про особливості сільської медицини. Ми побачили, що і лікарі вийшли біля будівлі парламенту, був мітинг. Вони висували певні свої вимоги до медичної реформи по заборгованості. В них було питання. Уряд вирішив це питання буквально в наступні тижні завершити. Але тим не менш, як ви думаєте, чи вулиці, чи акції протесту можуть впливати на рішення Верховної Ради України? Тому що от по освіті ви схвалили реформу, протестів не було. По медицині зовсім інша ситуація виглядає. Знаєте, любі акції протесту – це є волевиявлення народу, якщо це дійсно народ, а не акції, зібрані невідомо по якихось інтересах. І до них треба прислухатися, тому що для кого пишеться реформа? Для людей спочатку, щоб людям було комфортно працювати. І відповідно ті люди, які мають можливість комфортно працювати, дають можливість нам отримувати ті послуги, які вони надають. Тому що коли він або вона не думає, де треба додатково заробити, а тільки віддається повністю на всі 100% своїй роботі, то, відповідно, ви отримуєте всі послуги, які повинні бути вами отримані за цей період часу. З приводу освітньої реформи, перепрошую, ви сказали, що є багато позитивних аспектів, є і негативні. От на чому із негативного ви б зосередились, що треба, можливо, на вашу думку, виправити? Слово негативне – це так сказано більш абстрактно, тому що багато зараз задають питань, згідно 12-річної освіти, чи потрібна вона, чи не потрібна. Тому що все-таки більше людей не збирається сьогодні поступати в вузи. Вони мають бажання отримувати, скажімо так, професії, які не обов'язково йти і вчитися саме в вузі. Так? А це є перше питання таке в сільських округах. Не тільки в сільських, в принципі, і в міських так само. Є питання ще міжнародних організацій до нас, які задають питання саме по умовному цьому бар'єру. Хоча я переконаний, що ми знайдемо з ними компроміс, що всім буде комфортно і зручно. Чи потрібно, наприклад, на вашу думку, якийсь певний такий період адаптації, щоб ці норми спочатку відпрацювати на практиці, а потім вже думати, чи вносити зміни до законодавства, якщо говорити по освіті? Звичайно, тому що немає таких кричащих норм, які треба вже конче міняти зараз і негайно. Тобто ви правильно кажете, спочатку треба попрацювати з цим законом, хай він запрацює, після того подивитися на практиці, де дійсно щось не так. Можливо, навіть в теорії воно виглядає не так, а на практиці буде зовсім інакше. Зовсім неоднозначна позиція з приводу охорони здоров'я.
Так, ви згадували сільську медицину. Чи є, на вашу думку, в законопроектах, запропонованих Міністерством охорони здоров'я, підхід, різний підхід до сільської медицини і медицини, яка на сьогодні існує в районних центрах, в обласних центрах? Знаєте, все залежить від, давайте будемо говорити за цей закон, коли він вже буде дійсно законом, тому що там є зараз багато правок, і від тих правок, які там знаходяться, залежить від того, чи буде цей закон дійсно ефективним, чи він буде неефективним. То зараз просто говорити наперед, напевно, недоцільно, тому що ми з вами будемо говорити, а по факту може вийти зовсім інакше, тому що депутати не підтримують ту чи іншу правку, і цей закон буде мати зовсім інакше можливості до реалізації. Ще одна важлива тема – це пенсійне забезпечення, пенсійна реформа. Знову ж таки, повертаючись до тих дискусій, які відбуваються в сесійній залі, в комітетах профільних, дехто каже, що уряд відверто не сказав, що підвищує пенсійний вік, а от за допомогою страхового стажу така відбувається певна маніпуляція. Ви погоджуєтесь, що, наприклад, можна було б сказати людям правду, так, і це б обговорилося певний час, і ми б розуміли, на які непопулярні кроки на сьогодні іде уряд і чим це завершиться. А от приховані такі певні механізми, вони з часом можуть збурити суспільство українське. Дивіться, вже півроку йде обговорення пенсійної реформи. Де є великий плюс? Міністерство працює разом з комітетом і з депутатами, і дійсно відкрите, і дійсно намагається зробити якісний закон, який влаштує всіх. Ніхто не ховав, що там є скрита, скажімо так, скритий підводний якийсь камінь в вигляді трудового стажу, який повинен бути там страховим до якогось певного віку або до якогось певного кількості років. Там все відкрито, і я не бачу, де може бути незручність, що це ні про це ніхто нічого не говорив. Насправді це слова, які сьогодні активно використовуються депутатами, які представляють парламентську опозицію. Хто в опозиції, він повинен критикувати, в нього така робота. А наскільки, на вашу думку, от реально те, що заявляє міністр соціальної політики, за 7-10 років ми вийдемо фактично в нуль, не буде дефіциту пенсійного фонду? Знаєте, це є плани, це є хороші плани, тому що дійсно, коли ти не маєш дефіциту, це ж набагато легше працювати. Тобі не треба думати, звідки взяти для дотації саме цю галузь чи цей, скажімо так, об'єкт, який тобі потрібно дотувати. Ви особисто в якій частині підтримуєте пенсійну реформу? В оподаткуванні пенсій для працюючих пенсіонерів треба залишити? Звичайно, що ні, тому що це є несправедливо, нечесно. Людина заробила свою пенсію і має ще здоров'я, дай їм Боже, працювати до 100 років і бажання працювати на благо країни. То для чого в неї забирати цю можливість і забирати в неї те, що вона вже заробила перед тим? Це ж неправильно, нечесно. А взагалі, як ви оцінюєте цю осінь з точки зору не тільки цих ключових реформ, судова реформа, пенсійна реформа, медична? І є ще питання з приводу децентралізації, так? Уряд анонсує, що ця реформа буде продовжена на місцях. Вона відчувається? От ви спілкуєтесь зі своїми виборцями? Знаєте, звичайно, що відчувається. Де вже створені об'єднані територіальні громади, там за 20 років почалися ремонти шкіл масово, садочків, почалися ремонтуватися дороги. Тобто люди відчувають це, вони бачать дійсно кошти, які доходять саме до цих громад і усвоюються саме цими громадами. Тобто вони приймають рішення, на що їх використати в першу чергу, що їм потрібно. Це великий плюс тому. В вашому окрузі є такі громади? Так, слава Богу, у нас одні з перших громад, тільки цей закон вступив в дію, створені, і ми вже за цей період часу бачимо результат. Скільки таких громад? Декілька? Які на самому першому етапі були створені? 4 громади, тобто вони дійсно чітко, якісно, гарно працюють, тобто всі задоволені, що вони були в числі перших. Ви, як депутат, слідкуєте за прозорістю використання цих коштів, які акумулюються на місцях? Тому що ми чули слова прем'єра і президент про це згадував, про те, що багато громад тримають свої кошти на депозитах і не витрачають їх вчасно. Зрештою, це є задача місцевих органів влади і місцевих депутатів контролювати, що робити з тими коштами.
Якщо їм краще тримати їх на депозиті, і в них все добре в громаді, то хай собі і там і буде. Але якщо не добре, коли в них, тримають? Ну, це питання, знову ж, до кого? До депутатів місцевих органів влади. Хай люди задають їм питання, чому саме в нас є кошти, в нас є питання там, чи по садочку, чи по школі, чи по дорозі, а ви віддали кошти на депозит. Це цілком правильна практика буде, яка дасть свої плоди. У вас з власного досвіду, у вас ефективно використовують ті громади, які обіцяють? Ви знаєте, якщо я спілкуюся і спілкуючися з людьми, ну, звичайно, що таке об'єднана територіальна громада? Це декілька населених пунктів, які взяли і вирішили, що їм треба жити спільно. Кожен хоче, щоб спочатку зробили в його населеному пункті цей об'єкт. Тому що, ну, будемо дивитися правді в очі, за 25 років ті об'єкти дуже мало отримували фінансування для реконструкції або взагалі для капітального будівництва. І ми розуміємо, якщо ми маємо сьогодні 100 гривень, то в нас побажань є на 1000 гривень. Всім зразу не можна дати, тому що просто немає. Але кожен хоче, щоб бути першим. От дайте мені і все. Але в 90% є розуміння того, що давайте все-таки це зробимо саме тут або тут. Тобто от в тому є поняття ефективності. Розумієте? Ну, я кажу, що давайте спочатку зробимо мені, тут кажуть, давайте зробимо мені. Але, слава Богу, компроміс знаходиться і роблять без криків, без якихось незрозумілих речей все планово. Нормане, яким ви бачите бюджетний процес формування бюджету на наступний рік? Уряд його обіцяє презентувати. Він дуже сирий ще, тому що тільки ми почали отримувати цифри, які там є, і аналізувати їх. 5% на оборону. Ну, це ж звичайно, це ж святе, так? Тобто це є мінімум, що треба виділяти для оборони. Тому що якщо ми не будемо годувати свою армію, то ми будемо годувати чужу армію. Це не ми придумали, це вже давно відома істина. 165 мільярдів, якщо я не помиляюся, буде передбачено саме для армії. Мало це чи багато, ну, дивлячись на те, скільки було грошей потрачено за попередні роки, це дуже багато. Чи цього достатньо? Звичайно, ні, тому що проблеми в нас, вся військова техніка потрібно, ну, процентів 20 тільки оновлена, 80 потрібно, ну, оновляти. Тобто закупляти дійсно, звичайно, нові ті всі новітні технології для озброєння нашої армії. Це не дуже багато. Але то, що є, то вже добре. Ну, але яким чином, наскільки якісно вони будуть використовуватися? У вас, як депутата, немає запитань? От пам'ятаємо, як анонсували проєкт «Стіна», так? А потім відбувся корупційний скандал. На одному із оборонних підприємств, де будували сучасну зброю і оснащення для того, щоб обороняти країну, розкрадали мільйони, десятки мільйонів гривень. Знову ж таки, корупційний скандал. Яким чином, на вашу думку, треба от моніторити цю всю ситуацію? Ну, ви знаєте, настільки, скільки ми вже створили контролюючих органів зараз, і НАБУ, і прокуратура, і ті ж самі податкова міліція, тобто там же є кому це контролювати. Треба, щоб вони просто виконували якісно свою роботу. Тому що, ну, ще скільки органів створити, щоб дивитися, є вже мінімум там кілька органів, які повинні за це відповідати. Ну, якщо ще хтось там може до якихось органів сказати, що вони є залежні від когось, то НАБУ всі розуміють, що вона зараз ні від кого не залежна. Вона має право робити те, що їй подобається, і те, що вони повинні робити. Ну, НАБУ, як інші фактично органи антикорупційні, вони демонструють певну ефективність на часі досудового розслідування. Так, в судах, ну, мало справ фактично до вироку доведення. Це правильно. Це зараз ми і тим займаємося. Ми реформуємо судову, запроваджуємо судову реформу. Є до неї так само багато питань, тому що от ми дивимося там більше 4000 правок. Правки деякі є суттєві, деякі не суттєві. Але саме основне, це всі прекрасно розуміють, що це треба реформувати, тому що довіра до суду сьогодні, на жаль, в громадян нашої країни на рівні нуля, там трошечки вище. Ну, питання репутаційних ризиків от дуже важливо і на прикладі оборони, якщо говорити про видатки, наприклад, на Міністерство внутрішніх справ. Коли от нам показують статтю видатків, кажуть, що в Україні будується поліцейська держава. Насправді в МВС входить і прикордонна служба, яка фактично от виконує ключові стратегічні завдання для оборони держави. Є міграційна служба, є Національна гвардія, є колишні добровольчі батальйони, які підпорядковуються МВС.
Яким чином, на вашу думку, тут треба унеможливити, щоб імідж МВС там не постраждав, не говорити, що це ми збільшимо чиновницький апарат? А що це дійсно є структури і підрозділи, які в умовах війни виконують такі певні специфічні завдання? Є єдине правильне рішення. Цей, хто говорить, що це будується поліцейська держава, скаже, яка стаття видатків саме на його точку зору є неправильною. Ми можемо її проаналізувати і подивитися, чи дійсно вона є правильна чи неправильна. Тому що говорити за все, що це все недобре, ну це ж напевно неправильно. Я розумію, що є конкретно щось неправильно. От я тоді це говорю, що от в загальному ця стаття видатків, це, на мою точку зору, є неправильна, і тоді її треба переглянути. Тоді це береться до уваги, з тим працюється. А коли казати, що все неправильно, ну це ж неправильно. Є великі очікування, якщо говорити про цю сесію, з приводу кадрових питань. Дуже багато вакантних, важливих державних посад в державі, вони залишаються без повноцінних керівників. Зокрема, от Нацбанк, Рахункова палата, термін каденції Уповноваженого Верховної Ради з прав людини завершується, міністр АПК, міністр інформації, інформаційної політики, потім Супрун, яка є виконуючим обов'язки. Що будете робити з кадрами? Ну, ми чекаємо подання Кабінету міністрів кандидатур для того, щоб розглядати, тому що це їхня робота нам подати, для того, щоб ми мали можливість поспілкуватися і зрозуміти, чи вони достойні зайняти ці посади, чи ні. Ну і президента, там, де є Нацбанк. Тобто ми так само це все чекаємо, тому що зрозуміло, нікому не подобається. Саме гірше, коли немає відповідального за певне міністерство, тому що немає впевненості, що там все добре. Бо є відповідальний, він має своє бачення, свою лінію, він працює на результат, який можна через рік оцінити, коли прийде час звітуватися. Тоді от питання, чи є відповідальною пані Уляна Супрун за медичну реформу, яка сьогодні виконує обов'язки, як ви думаєте? Ну, керуючись тою логікою, яку ви сказали. Дивіться, на мою точку зору, я чекаю зараз от від того закону, наскільки правок підтримають правильних і наскільки буде ефективний закон, після того ми зрозуміємо, чи було правильно чи ні. То, що є конфлікт між комітетом і ВО міністра, це зовсім неправильно. Ми дивимося і бачимо, що коли міністерство все-таки працює, от освітня реформа, міністерство прекрасно спрацювало, що з комітетом. Все чітко узгодили, спрацювали. Є пенсійна реформа, так само зараз міністерство гарно спрацювало з комітетом. Коли немає розуміння з комітетом, то це є неправильно, тому що не можна донести чіткої думки депутатам, і депутати не мають можливості зрозуміти, що саме малося на увазі під цими словами. Тому що це є слова, отут написано, але це є слова. А треба зрозуміти, що для того, щоб в мене є питання, як їх трактувати, мені треба отримати ще відповідь від самої людини, яка це написала. Насправді нам треба не забувати, що перед тим, як вносити будь-які законодавчі ініціативи в парламент, Кабмін їх схвалює як колегіальний орган. Тобто навіть по будь-якій реформі відповідальний не тільки міністр, той, який пропонує, чи виконувач обов'язки міністра, а весь Кабінет міністрів. Це є так само прекрасно, але все-таки, на мою точку зору, 80% несе відповідальності все-таки міністерство, тому що Кабінет міністрів схвалив, йому сподобалася сама стратегія. Що таке схвалив? Мені сподобалася стратегія саме так. А вже деталі, це вже є задача міністерства розказати депутатам, що саме малося на увазі під тими чи іншими словами. На завершення, пане Романе, ми тут згадували про об'єднані територіальні громади. От зараз відбудуться чергові вибори в об'єднаних територіальних громадах. І ці вибори призначила Центральна виборча комісія, яка, знову ж таки, повертаючись до питання повноважень, їхня каденція вже давно завершилась, фактично всіх членів. І ми також неодноразово чули про те, що треба нові виборчі правила схвалювати, новий виборчий кодекс. І це передбачено в плані законодавчого забезпечення роботи парламенту до кінця цієї сесії. Як ви думаєте, з приводу виборчих правил будуть відбуватися консультації? Можливо, ми побачимо певні рішення, голосування в парламенті чи ні? Ну, я б хотів, чи дочекаємося до таких виборів? Ні, я думаю, що все-таки треба це проводити і робити консультації, і, звичайно, спілкуватися всім для того, щоб знайти єдину правильну систему, щоб вона влаштувала хоча б більшість. Але до кінця цієї сесії будуть
Ви знаєте, якщо ще раз вернемося на самий початок, якщо їх зараз не буде, то це єдина сесія, де можна працювати без політики. То це буде, ну, напевно, неправильно. То краще, щоб вони були до кінця цієї сесії. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачі, нагадую, що гостем нашого ефіру був народний депутат України Роман Мацола. На все добре, до побачення.